Міністерства охорони здоров'я України, а саме одягнути маску, утримуватися дистанції, а також по можливості перебувати на свіжому повітрі. Так сьогодні відбувалася літургія в архікатедральному соборі Греко-католицької церкви. Одна із парафіянок, 72-річна тернополянка Іванна, розповіла, через стан здоров'я не може слухати богослужіння на вулиці. Я після операції, в мене вірус кашлунка, я собі сіла в лавці, помолилася. Я маю в виду, що мені незручно так. Тернополянка Марія відвідує церкву щодня. Каже, дотримується карантинних вимог. Лавка широка, сидимо на двоє. Ну і на маску тако натягаємо, бо інакше не свариться з нами, по-перше, та й вже привикла до того. Я знаю, на вулиці дуже холодно. А це Катедральний собор Різдва Христового Православної Церкви України у Тернополі. Перед богослужінням в храмі зібралося до 10 людей. Священик спілкуватися з нами відмовився. Речниця міської ради Мар'яна Зварич розповіла, чому змінили вчорашнє рішення штабу для боротьби з коронавірусом і дозволили проводити богослужіння в приміщенні. Дане рішення просто внесено зміни для того, щоб провести дане рішення у відповідність до чинного законодавства, яке регулює відвідування храмів, а так само інших церковних споруд на рівні нашої держави. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев каже, рекомендує людям слухати богослужіння на вулиці. Випадків богослужіння на вулиці – це з точки зору реалізації механізму передачі кращий варіант, аніж богослужіння в культовій споруді. Тому що наголошую на тому, що інфекція передається повітряно-краплинним шляхом. Аерозоль накопичується в закритих приміщеннях і дуже довго втримується в зоні дихання. На відкритому повітрі це зовсім інша ситуація. Концентрація аерозолю в повітрі знижується. Якщо це супроводжується відповідно вітром, то він аерозоль зноситься. Ризики на відкритому повітрі значно нижчі за умови дотримання безпечної відстані і використання засобів захисту. Леся Продоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.